за медіфактах. Депозити відкривати чи ні? Де краще? У якій валюті? Чи існує ризик не побачити свої гроші? Курячі могильники поруч із будинками. Чому жителі Буковинського села змушені жити в смороді і бруді? Ігри нескорених. Як у столиці обрали 15 найкращих українських воїнів на всесвітні змагання. Тисячі кілометрів, аби радувати світ, який шлях долають голландські тюльпани і троянди, поки опиняться на вітчизняних прилавках. А ще не пропустіть сьогодні бій українця Василя Ломаченка за титул WBO та фінал Євробачення. Вісімнадцята 45. Факти підбивають підсумки суботи, 12 травня. Добрий вечір. Без втрат і поранених минає доба у районі проведення операції об'єднаних сил. Втім, бойовики вже 16 разів обстріляли наші позиції. Гаряче було на Луганському напрямку біля Новозванівки та Зайцевого. Також окупанти гатили з важкого озброєння по позиціях наших військових у районах Авдіївки, Гнутового, Кам'янки, Водяного, Мар'янки, Верхньоторецького та шахти Бутівка. Українські військові 11 разів відкривали вогонь у відповідь. Курт Уолкер наступного тижня відвідає схід України. Про це спецпредставник Держдепу США написав на своїй сторінці у Твіттер. Курт Уолкер прийде, аби на власні очі побачити зону конфлікту та дізнатися більше про гуманітарну кризу на Донбасі. Це буде його 7-й візит в Україну. Бойовики включили Володимира Рубана в список на обмін полоненими. В СБУ такою інформацією здивовані. Вважають, це свідчить про те, що Рубан цінний для сепаратистів. Нагадаю, Володимир Рубан був затриманий за підозрою в підготовці збройних нападів та теракту. За даними слідства, він планував обстріляти будівлі в урядовому кварталі Києва та вбити керівництво держави, а вночі захопити приміщення Верховної Ради. На Донбасі у селі Олександро-Шультине закривають єдину школу. Тепер діти мусять їздити на навчання за 10 кілометрів від дому. І все б нічого, та шлях – це суцільна смуга перешкод та ще й недалеко від зони бойових дій. Чи доведеться дітям таки залишити рідну школу, Оксана Ткачова дізнавалась. На нашем селе, вернее на этих четырех, можно поставить большой крестик. Никому не нужно будет это село. Здесь и так практически ничего нет. Ось так емоційно у селі Олександро-Шультине за 10 кілометрів від Костянтинівки обговорюють сумну звістку. З 1 вересня їхню школу закривають, а півсотні учнів переводять до сусідньої Іванопільської за 7 кілометрів. Батьки та учні кажуть, вчителі тут хороші, діти давно звикли один до одного. Та головне, дорога до сусідньої школи вкрай небезпечна. Ми знаходимося на второй лінії фронту, і дітки практично живуть там. І це не так просто. Два роки назад, коли були воєнні дії, нам вистачало 5-10 хвилин, щоб розвести дітей по домам. Зараз це займе достатньо довго часу, і це опасно, дуже опасно. Просто той, хто не їздив, не знає. Ми вирішили особисто пересвідчитися, якою ж дорогою возитимуть дітей до сусідньої Іванопільської школи. Тим більше на вулиці дощ, от зараз і побачимо. Дорога майже вщент розбита військовою технікою. Ямичини на кожному метрі. А ось тут, біля старого аварійного переїзду, шлях, яким планують возити дітей, перетворюється на смугу перешкод. Всього лише за 8-10 кілометрів звідси – Майорськ. А це вже зона бойових дій. І навіть страшно уявити, що може статися зі шкільним автобусом, якщо раптом ситуація загостриться. У районному відділі освіти великої небезпеки не вбачають. Покриття обіцяють до навчального року відремонтувати. Було затверджено перелік ремонтних робіт доріг Костянтинівського району на 2018 рік, згідно до якого дорога Олександра-Шультіно-Іванопіллю є пріоритетною. Чиновники переконують, утримання Олександро-Шультинської школи, де лише півсотні учнів, державі обходиться у 1,5 мільйона гривень. Це економічно недоцільно. У сусідній Іванопільській дітей втричі більше і умови там краще. Ближче до 1 вересня обіцяють працевлаштувати у решту районних шкіл і вчителів. Щоправда, пенсіонерам робочі місця вже не гарантують. Оксана Ткачова, Роман Щербаков та Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Лобове зіткнення у японському місті Урума. Там у шкільний автобус в'їхав фургон. 18 людей поранені, кілька у критичному стані. В автобусі були учні старших класів, їх госпіталізували. За даними місцевих журналістів, один зі школярів загинув. Поліція з'ясовує усі обставини ДТП.
У Чорногорії жорстоко вбили українку-бізнесвумен Анастасію Лашманову. Жінку знайшли мертвою у власній квартирі у місті Котор. За попередньою інформацією, українку кілька разів вдарили ножем. Ймовірно, це було пограбування. Відомо, що жінка керувала елітною нерухомістю у Чорногорії, мала успішний косметологічний бізнес. Активи Лашманової оцінюють у 105 мільйонів євро. Розпочато слідство. Українці почали знову довіряти банкам і поволі несуть до них свої гроші. Довіра до фінансової системи зросла після того, як Нацбанк ліквідував цілу низку сумнівних установ. Нині на депозитах наші громадяни зберігають 440 мільярдів гривень, що більше за показники до кризового 2014 року. Відсотки, звісно, невеликі, однак фінансисти запевняють, це ознака прозорих правил гри. То де ж тримати свої гроші та як краще обрати надійний банк? Тарас Корнієнко розбирався. Фінансову систему України почало лихоманити після втечі колишнього президента Януковича та з початком військової агресії Кремля проти України. Лише з 14 по 17 рік НБУ ліквідував 88 проблемних банків із сумнівним капіталом, левову частку яких віднесли до категорії неплатоспроможних у перші два роки за нової влади. Та вже торік закрили лише один. Гроші люблять тишу, згадали українці, та почали поволі класти їх на депозити. Вирішили не тримати всі яйця, як то кажуть, в одній корзині, тому вирішили один депозит доларовий, один гривневий. Душа спокійною, що гроші знаходяться в банку. Настя разом із чоловіком поклали гроші на депозит, аби не лишати готівку вдома під матрацем напередодні відпустки. Нині ще раз продовжили угоду, хоч відсоткова ставка за кілька місяців знизилась до 13%. Та попри це забирати кровні родина не планує. Вони знижуються постійно, і це говорить про те, що в принципі ситуація покращується в банківській сфері. Бо найстабільніша ситуація була тоді, коли відсоткові ставки були, мені здається, 10-11%. У НБУ фактами оприлюднили позитивну статистику. У перші три місяці 2018 року обсяг банківських вкладів населення зріс на 2% до 475 мільярдів у гривневому еквіваленті. Причому зростали як у національній валюті, так і в американських доларах. Щоправда, банкіри визнають, низькі відсоткові ставки на депозити у валюті, а в середньому це 3%, мотивують українців тримати гроші у фінустановах саме на гривневих рахунках. Різниця, наприклад, за у ставках за 12-місячними депозитами у гривні і у валюті вона перевищує часто 10% пунктів. Ця різниця в доходності, вона перекриває навіть можливі ризики девальвації гривні. Погнався, да, тобто за процентами. Експерти з нерухомості Михайло Артюхов сам ледь не прогорів на депозиті. Попри те, що особисто знав директора банку, чоловік змушений був забирати свої гроші вже не з фінустанови, а з фонду гарантування вкладів. Максимальне відшкодування там за законом 200 тисяч гривень. Та попри те, Михайло радить працювати з надійним банком. Це каже, як вкладати в дешеву нерухомість. Если сравнивать, куда бы я отнес деньги, в недвижимость, без, которая строится без документов, или в банк, то я бы отдал бы в банк. Я больше доверяю банку, чем застройщику, который строит новостройку. Почесний президент Київської школи економіки Тимофій Мілованов запевняє, слід аналізувати ринок та вкладати гроші у цінні папери компанії, які розвиваються. Однак поки в Україні ринок капіталу лише на стадії формування, тож наразі найнадійнішими інвестиціями залишаються власна освіта, нерухомість та депозити. Вкладати потроху, але в багато місць. Трошки грошей в цей банк, трошки в цей, трошки в ОВДП, трошки в готівці, трошки в свою освіту і свій бізнес, щоб був якийсь доход. Тарас Коренюк, Владислав Костюков та Артур Пудак. Факти ICTV. Поруч із їхніми будинками ями і сотнями курячих туш. Жителі Буковинського села знайшли посеред поля десятки могильників. Їх тут облаштувала місцева птахофабрика. Землю орендує, тож і робить, що хоче. Селяни з року в рік пишуть у різні інстанції та на перевірки в країні мораторій. Чому фабрика належним чином не утилізує відходи, чому люди змушені дихати смородом і хвилюватися за своє здоров'я? Репортаж Ірини Тимчишин. Красиве село Валя Кузьмина, яке славиться своєю природою і туризмом. А кури розтягнуті в радіусі кілометра. Ось таку знахідку жителі цього села зробили кілька днів тому. Відкрита яма із сотнями курячих туш неподалік їхніх будинків. Запах був страшенний. Дуже багато таких крупних мух. Ми почали вичищати і там пробилася ґрунтова чорна вода. Це напряму попадає в ґрунтові води. Місцеві кажуть, сюрприз влаштувала птахофабрика. Вона орендує землю просто посеред села. Проблема існує давно. Однак цьогоріч жити поряд з підприємством стало зовсім нестерпно. Я живу 200 метрів.
метрів. Сіла мені на дитину. Вже укусила, дитина розчухалася, зайшла інфекція і пішло. Дуже сильно смерть, особливо такий, як вечірній перепад. Ви розумієте, не можна не відкрити вікна, відкриєш вікна, провітрити, зайде запах. 8 гектарів на відкритому повітрі знаходяться поряд гнійні ями, практично озера, стави і ось такі ями з трупами. Пси, дикі лисиці це все розтягують в радіусі кілометра від цієї ферми. Послід та тухлі яйця і нині скидають посеред поля. Тут ці всі поля, от поверніть камеру, пожалуйста, от ви посмотрите, там гной. От є інформація, що зверху гноєм стали засипати, тому що там були трупи. І фактично вся от ця територія, яка у них в оренді, на всій цій території вони устраювали могильники. Жоден представник підприємства до журналістів не вийшов, а охоронець втік від камери. Громада села зібралася, написали листи везде, і везде прийшла відповідь позитив, що все у нас чисто, все добре. Писали і в район, і в область, і на Київ відправляли листи. Люди писали до ветеринарної служби, однак ті з перевіркою приїхати не можуть. У країні мораторій. Натомість на підприємстві місцевих запевняли, що мають підписані договори про утилізацію тушок та вивіз посліду. Насправді, усе роками скидали на орендовані поруч з виробництвом території. Увесь непотріб з водою через ґрунт потрапляє людям у криниці. Квітні з кінця місяця вони відповідають про те, що в них оскільки-то стільки загинувшої птиці, такого-то характеру, такі-то діагнози, які не становлять загрози в даній місцевості, тобто незаразного характеру, виявлені і представлені звіт про те, що згідно договору відправлені на Хмельницький утилізавод. Якщо на фабриці не утилізують могильники, селяни погрожують перекривати дорогу. Місцеві кажуть, не проти виробництва, однак вимагають не забруднювати їхнє село. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, «Факти», ICTV. Сильні тілом і незламні духом. У Києві пройшов фінальний відбір до національної збірної на ігри нескорених. Це всесвітні змагання для поранених воїнів. Вони відбудуться в австралійському Сіднеї. Майже 200 українських ветеранів змагалися за 15 місць. Як це було, бачила наша Анна Нестеренко. Шість видів спорту, 175 учасників і лише 15 місць у національній збірній. Цьогоріч охочих потрапити до команди вдвічі більше, ніж торік. Відбирали їх у кілька етапів з понад 3,5 сотень кандидатів. Провели 3 тестування во Львові, в Одесі, в Києві. Більше людей, більше інформації було. Так що сьогодні, в цьому році більше. В усіх ветеранів травми різного ступеня тяжкості. Ольга, приміром, менше року тому потрапила під ворожий обстріл біля Авдіївки. Їй тяжко поранило ногу, яку ампутували. Та вже сьогодні дівчина на іграх нескорених пробує себе у веслуванні на тренажерах. Поруч із 3-річним сином, а подумки з чоловіком, який продовжує службу. Навіть для себе морально і показати, що я щось можу. Реабілітація, знайомство так само з такими ж, як я. Травми та ампутація ноги не завада займатися спортом і для Юрія. 2 роки тому він був на межі життя і смерті після тяжкого поранення. Підірвався на невідомому пристрої, а зараз підіймає майже 120 кілограмів. Після пережитого саме спорт став для Юрія важливим способом реабілітації. З перших місяців, ще коли був підключений до крапельниць, був пристрій зовнішньої фіксації, які там кості мої тримали, вже тоді почав качати прес. В травматології закріплена така штанга, намагався на ній підтягуватися. Не уявляє життя без спорту і Владислав. У 2014 році під Лисичанськом він врятував 5 бойових побратимів, викинувши ворожу гранату з БТРа. Та при цьому втратив кисть. На іграх нескорених Владислав не вперше. Торік у резерві їздив до Торонто. Але мріє все ж потрапити до основного складу. Має новий протез і готовий до найзапеклішої боротьби. Там була така атмосфера, що просто була повага. От друг до друга, навіть не було там ніяк
ніяких заздрощів, нічого такого. Ми нормально відносились. Всі, я дивився, от вони допомагали друг другу, що на тренуваннях, що навіть коли змагались. От. Прийшли підтримати побратимів і учасники минулорічних змагань. Тоді наша команда змогла вибороти цілих 14 медалей, зокрема 8 золотих. Одна з них – в Олександра, капітана минулорічної збірної. В даному контексті все ж таки сила духу важливіша. Бо сила духу управляє людиною і дає їй сили, коли здається, що вже фізичних сил немає, і раптом вони звідки з'являються, і ти можеш далі йти, працювати, виконувати завдачі. Цьогорічні ігри нескорених відбудуться в австралійському Сіднеї у жовтні. Змагатимуться 18 країн. Остаточний склад нашої національної збірної оголосять вже 1 червня. Анна Нестеренко, Дмитро Климчук, Факти, ICTV. Якісна українська музика у центрі столиці. На початку Андріївського на сцені наживо виконують українські пісні. Туристи кияни заслуховуються. Так, митці просувають ідею облаштувати тут, на вільній ділянці, сквер імені свого колеги Василя Сліпака, відомого оперного співака, героя України, воїна, який загинув на Донбасі від кулі снайпера. Рішення про створення сквера вже підтримали відомі громадські діячі, артисти, понад 100 народних депутатів, 10 тисяч українців підписали відповідну електронну петицію. Тепер рішення за Київрадою. Нелегке, бо на цю ділянку в історичному центрі претендують забудовники. Брат Василя Сліпака, Орес, теж присутній. На обговоренні для нього це місце символічне. Тут частенько гуляли з Василем перед його від'їздом на фронт. Я би бачив таке місце більше для роздумів. Знаєте, щоб люди приходили і десь, знаючи цю історію, могли якісь для себе відповіді на питання шукати про своє життя, про свої пріоритети, про свої цінності. Наш наступний репортаж із Голландії. Тут нині справжній туристичний бум, тюльпани цвітуть. Та Нідерланди не лише ними славляться. Це країна троянд, нарцисів, гіацинтів. Їх експортують по всьому світу, в тому числі й в Україну. Наш Андрій Гетьман побував на голландських квіткових полях, на аукціоні, де можна купити троянду за 7 гривень. Це в нас. І потім продадуть в 10 разів дорожче. І побачив, як квіти доставляють по світу. І зараз про все розповість. Тюльпани вже давно стали символами Голландії, однак до цього регіону потрапили випадково. Батьківщина цих квітів – Центральна Азія. Звідти вони проникли до турків. Османські султани цінували їхню красу. У Стамбулі цибулину тюльпанів як почесний дарунок вручили послу Австрії. Той привіз їх до Відня, де вони могли б пропасти. Але дипломат віддав рослини видатному досліднику Карло Клузіусу. Той переїжджав до університету Лейдена, де й висадив цибулини. Так тюльпани почали завойовувати Європу. Тамтешні королі і багатії так їх жадали, що ціни зросли астрономічно. За одну цибулину можна було купити будинок в Амстердамі. З часом така лихоманка спала, але квіти залишилися одним із головних експортних товарів. Ще століття тому голландські селяни вручну зрізали квіти на полях і експортували їх водним шляхом. Нині такі човни – це радше данина традиція, адже нині троянди, тюльпани та нарциси постачають за кордон літаками і вантажівками. Наразі каналами возять переважно туристів, а різнокольорові поля нагадують східні килими. Мені розказували, що тут дуже красиво. Тут виявилося набагато краще, ніж я очікувала. Це ніби казка. Перші тюльпани, які потрапили до Нідерландів, були червоними і жовтими. Але підприємливі голландці зробили ставку на різнобарв'я. Приїхали сюди на поле тюльпанів. Тут дуже-дуже чудесно. Різноманіття, червоно-багряний, жовті, дуже красиві. Новий сорт розробляють 20 років. Найкращі привозять у парк Койкенхоф. Він відкритий для публіки лише 2 місяці весною. Всі квіти висаджують вручну. Тут працюють найкращі садівники Голландії. Їх 40. І вони встигають висадити 7 мільйонів рослин. Далі голландські квіти розсилають по всьому світу. Все починається за аукціоном. Тут кожен крок комп'ютеризований. На екрані показують сорт і ціну. Спочатку найвищу. От зараз одна троянда коштує 32 центи. Щосекунди ціна падає. У покупців мають бути залізні нерви. Адже вас може випередити хтось і купити троянду за 25 центів. Правила аукціону давні. Ми хочемо, щоб саме виробник міг заробляти. Приміром, ви покупець і вам треба якісні квіти. Тоді вам треба купувати одразу, за найвищою ціною. Так, ви трохи переплатите, але гарантовано візьмете тюльпани. Інакше ризикуєте лишитися ні з чим. А вже за 40 хвилин після купівлі квіти повинні лежати у вантажівці або літаку. Час – це гроші, і тут важлива кожна секунда. Тому працівники на спеціальних автомобілях їздять на швидкостях, ніби на справжній автомагістралі.
На перший погляд, тут справжній хаос. Але всі знають, що робити. Ось із холодильника виїздять вагони з квітами. Ними керує автоматика. Далі працівник відбирає замовлення, навіть якщо це кілька рослин, і везе до вантажівки. У кожного працівника навушник. В ньому лунає жіночий голос від комп'ютера і каже, куди їхати. Кожна вулиця промаркована. Ми не маємо права помилитися і відправити не ті квіти. Голландські квіти подолали тисячі кілометрів, щоб в Україні стати справжнім сюрпризом. Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, Факти, ICTV. Сьогодні український боксер Василь Ломаченко проведе перший бій у новій для себе ваговій категорії – легкій. Для поєдинку за титул WBO із Хорхе Лінаресом із Венесуели українець спеціально набрав кілька кіло. На церемонії зважування ваги під обома боксерами показали однакові цифри – 61 кілограм і 50 грамів. Ну а хто стане володарем титулу, покаже бій. Репортаж із Нью-Йорка. 43-річний Патрік Кіліан з Уельсу з 15 років займається живописом. Зображує на полотні видатних спортсменів у сучасному стилі. Героями його пензля ставали Майк Тайсон, Пол Гаскоїн та інші видатні особистості. До Нью-Йорка чоловік прилетів не випадково. Свою нову роботу він присвятив українцеві Василю Ломаченку. Ломаченко-Лінарес – це буде супербій. Я хотів зобразити обох на картині. У класичному стилі Ломаченко використовує аперкот і завдає Лінаресу удару знизу. Це мало знайти відображення на картині. Патрік є послом благодійного фонду і частину коштів від продажу картин передає дітям, хворим на рак. На картині вже є автографи обох спортсменів. Виглядає так, що полотно може піти за нормальну ціну. І це ми зможемо зробити ще одну добру справу. Підтримувати українця у складному поєдинку проти венесуельця буде найкращий важковаговик світу Олександр Усик. Він добре знає, як складно протистояти Ломаченку. Його неможливо побачити, коли він захищається. Він удивляє цим і заганяє тебе в тупик. Ти не знаєш, що робити, де він, відкуди він ударить. Василь Ломаченко вже двічі виступав у Медісоні, проте у Малому театрі. У ніч з суботи на неділю українець відкриє для себе новий горизонт. Його бій прийде на головному майданчику найвеличнішої арени світу. Таким чином, поєдинок Ломаченка за звання чемпіона у трьох вагових категоріях передбачає бути направду цікавим. Із Нью-Йорка Володимир Мула, спеціально для фактів ICTV. Захопливим обіцяє бути сьогоднішній фінал Євробачення 2018. В Україні трансляція розпочнеться о 22:00. За перемогу змагатимуться 26 учасників. Відкриє шоу український виконавець Меловін. За підрахунками букмекерів, наш співак претендує на 18-те місце. Перемогу пророкують представниці Кіпру Елені Фурейрі. За попередніми даними, до п'ятірки найкращих має увійти ізраїльтянка, швед і норвежець. Коментуватимуть прямий ефір в Україні ведучий Тимур Мірошниченко та переможниця Євробачення 2016 Джамала. Смерть на порозі грального закладу, в якій підозрюють шістьох поліцейських у Львові. Скандал довкола вбивства затриманого чоловіка. Надзвичайні новини готують шокуючий спецрепортаж. Костянтин Стогній вже в студії. Костю, я вас вітаю. Чекаємо від вас детальніше, що сталося. Вітаю, Настя. Оце важко повірити, але прокуратура підозрює в вбивстві чоловіка саме шістьох копів. Людина, молодий хлопець, загинув під час затримання просто у їхніх руках. Ми покажемо вам ці моторошні кадри поліцейської перевірки, а ще приголомшимо кулями, які свистіли просто над головами наших журналістів, бо вони стали свідками спецоперації, коли на їхніх очах мали дещо передати кримінальникам. Куди саме, ніколи не здогадаєтеся. І нові деталі загадкового отруєння майже сотні дітей на Черкащині. Фахівці припускають, це могла бути страшна репетиція. То невже на нас випробовують хімічну зброю? І чому подейкують про провокацію з боку сусіда? Усе вражаюче після фактів. Дочекайтеся надзвичайних підсумків. Настю. Дякую, Костю. Отже, не пропустіть підсумки надзвичайних новин. Факти на цьому прощаються. Бажаємо вам гарного вихідного вечора. На все добре.